Всім привіт! І сьогодні ви на каналі Юристахника, і в нас буде нарешті розпаковка подарунка до Дня Святого Миколая. Це Нефертіті, от, пузлі 3D, і будемо їх сьогодні складати. Пузлі складаються зі 190 частин, і вона буде 3D-шна. Тобто пузлі не такі пазлом ви вкладуєте на стіл, а вона буде рости догори. Я не думаю, що ці пузлі настільки легкі, як звичайні були пузлі там на 500 чи 600 тисяч пузлинок. Хоча хто складав пузлі на 3 тисячі? А я складав. Ви вже бачили в попередньому влозі, коли я розбирав ось цю коробку, розпаковував з подарунків до Дня Святого Миколая. От, що ж приніс нам Миколай? Ну що ж, будемо дивитися, що знаходиться в цій коробці. Відкриваємо коробку. А у нас є підставка. Це підставка, на якій має от рости ця Нефертіті, на яку ми будемо складати. Наклейка Нефертіті. Я думаю, що я її наклею вже в тому випадку, коли ми завершимо, це закінчиться і останнім штрихом буде наклейка цієї назви. Є ще деталі якісь. Я так розумію, їх треба буде звідси відривати, тому що мусить бути якісь ще штативи. Є інструкція Нефертіті. Її на українській і на російській мові немає. Тому хто знає англійську мову, вперед. Так, ну тут не треба, я думаю, навіть і мови знати, тому що воно все намальовано, все прописано. А також у нас є ще картонки. Коробку ми лишимо для того, щоб бачити, як вона в нас буде виглядати. Ну. І так, картонних коробок у нас тут 16 штук, просто пластин, з яких треба буде видавлювати ось ці от деталі лиця Нефертіті. Я думаю, почнемо ми з цієї от, де є в нас пластмасові ті деталі, які треба пороз'єднювати. А зараз нам потрібна частина, це є P1, нам потрібна частина P2. Це є ось ця от велика. Наступним етапом, що нам потрібно, так це навести лад з цими картонними коробками. Треба видавлювати всі деталі. Ми погнали. Пузлі 3D. В таких звичайних пузлях добре, що такого нема, що з листків собі вириваєш пузлинки, а потім наш складаєш. Там вже все порізано, все. Все готово. Тут, по суті, теж можна так нарізати, щоб не бавитися з тим. Що зробили ми вже цілу гору пузлинок. Мене таке враження, що я збираю якусь мумію, а не пузлі 3D. І виходить така скульптура, така прошарова. Ну реально, якби її обмотували тими бинтами і
документ, коли її доскладаю повністю всю, вона ще її оживе. Ну, не зря її називають найзагадковішою царицею Єгипту, так як її чоловік був Ехнатон з доволі такою неординарною головою, всі думають, що він якийсь інопланетян. От. Хоча, на мою думку, це все вигадки, така сама людина була, як і ми. От. І саме легендарний її син Ехнатон, від якого залишилися до наших часів абсолютно всі погребальні маски, масла, нетронуті. І дуже цікавий факт, що мумію цариці Нефертіті так досі і не знайшли, а все завдяки її чоловіку Ехнатону, який, прийшовши до влади, поміняв повністю всю релігію. Перестали вони вірити в бога Амон-Ра, а почали всі молитися до бога Атона. Ну, потім завжди сталася революція і почали старати всі написи, всі правління Ехнатона, ні Нефертіті, щоб їх навіть і не знали, і не чули. Але історію не скриєш, правду, вона все рівно вибореться через 2000 років, чи через 4000 років, навіть через рік. Добре, поїхали далі. Ну, у нас лице вже промалювалося. Воно настільки реалістичне, Нефертіті можна навіть погладити. Тепер я знаю, що ці штуки, вони повинні тримати лице на одному місці. Ну, не їздила. Дивіться. Вона навіть може рухати головою. Вона ніби як ожила. Круто. Можна повністю порухати всю Нефертіті. Це настільки дивовижно. Мене це захоплює. Погнали далі. Я хочу вже її скласти повністю всю. Можна було і не користуватися. Дійшла до завершення наша збірка цих 3D-пузель. Вони досить таки оригінальні. Ну, до них можна доторкнутися і повністю відчути, як вона ж виглядала. Навіть вуха, все, вуха, ніс, очі. І так, як я і казав, коли ми її повністю дозавершимо, я приклею цю наклейку. Готова. Можу сказати, забавна така іграшка. Ми її складали приблизно 50 хвилин, тому що я тільки 20 хвилин потратив на те, щоб розкласти іменно ось ці всі деталі. Тепер ще один великий плюс, що от в нас вона виглядає зараз повністю вся біла. А в кого є фарби, можна її розмалювати, от, так як в картинках є золотистий оцей от купол на голові, і так само помалювати її помадою, все промалювати, щоб було ще гарніше. Так що, кому сподобалося це відео і з нетерпінням чекали фіналу цих пузлів 3D, підписуйтеся і ставте лайки, далі буде ще цікавіше. Так що всім па-па. До зустрічі на моєму каналі.